64 дитини померли в лікарні на півночі Індії через брак кисню в апаратах штучного дихання. Це сталося в штаті Утар-Прадеш. Серед загиблих було багато немовлят, а також хворих на енцефаліт. Медзаклади почали вимикати апарати штучного дихання нібито через борги постачальникам. І лікарям доводилося буквально власноруч підтримувати життя дітей. Влада визнає, перебої з киснем таки були, але заперечує, що саме це спричинило масові смерті.